Добрий день. Сьогодні хочемо продемонструвати вам практичний елемент виконання завдання по темі наплавлення. Наплавлення – це є дуже необхідний в роботі зварника і не тільки зварника процес. Він виконується на різному обладнанні. Може бути газове наплавлення, може бути догове, ручне, догове напівавтоматичне, автоматичне наплавлення, плавлення під флюсом, різними матеріалами і з присадочними різними матеріалами. В даному випадку наплавлення потрібне для відновлення робочих поверхонь деталей машин. Ми маємо вал. Вал від великого вентилятора якогось там, допустимо. От він в нас має виробітку. На цілий міліметр шийка вала зношена. Діаметр шийки вала на міліметр зношений отут в двох місцях. Наше сьогоднішнє завдання – це наплавити за допомогою, будемо виконувати напівавтоматичне зварювання зварювальним дротом діаметром 0,8 мм. Будемо наплавляти вал за багато проходів, шов буде багатопрохідним. Тобто для механічного впливу, щоб не було механічного впливу на вал, вал ділимо на декілька секторів. В даному випадку умовно я крейдою малюю декілька секторів. Вал ділю на 4 частини. І наплавлення буду здійснювати почергово навпроти. Один шовчик з цієї сторони, повернувши на 180 градусів, другий з тої сторони. В даному випадку це необхідно для того, щоб уникнути деформації. Правда, такий вал деформувати дуже важко, але деформація може бути, якщо наплавляти зразу всі проходи з одного боку, то може бути така деформація суттєва. І щоб уникнути внутрішніх тріщин металу. Обладнання. Обладнання використовуємо напівавтомат Edon ручного зварювання. Напівавтомат. От, використовуємо Edon і газ, захисний газ CO2, вуглекислота. Виконувати будемо дротом 0,8 мм. Для виконання даного завдання потрібно дотримуватися вимог охорони праці. Головною вимогою це є дотримання вигляду робочого зварника, це зварний костюм, зварні рукавиці, маска для захисту очей і обличчя. Також має бути щітка металева і молоток для збивання шлаку або бризків металу. Для зварювання беремо, виставляємо на зварювальному нашому випрямлячі режими зварювання. Режими зварювання підібрали в процесі пробних цих запалювань і вийшло в нас 24 вольта і швидкість подачі дрота 10 метрів за хвилину. І так, тиск захисного газу виставляємо до 0,2, до двойки, 1,5-2. Виконуємо наплавлення. Наплавлення виконуємо з коливальними рухами, поступово рухаючись за пальником. Коливальні рухи здійснювати півмісяцем. Кожен наступний шар буде наплавлятися із нахльостом або в напуск із попереднього.
кишечки. І ще кусочок ще раз зроблю. В даному випадку я продемонстрував, який повинен бути перекривання одного шва іншим. Тому, щоб загальний підйом загальної поверхні вийшов на декілька міліметрів більше в загальному. Подальше на токарному верстаті це все вирівнюється, але перекривання кожного шару повинно бути обов'язковим. В результаті процесу наплавлення нам вдалося підняти повністю поверхню шийки вала. Був зношений діаметр 57 мм, зараз вийшло 62-63 мм. Це досить достатньо припуску для обробки на токарному верстаті.